самостійно вибрати номерний знак на автомобіль, зареєструвати дитину, що в пологовому будинку, і отримати додаткову відпустку за ненормований робочий день. Про важливі новини України – далі Наталія Литвиненко. На сайті головного сервісного центру МВС запрацював сервіс, за допомогою якого можна легко перевірити вартість номерного знаку з бажаною комбінацією цифр. Сьогодні набрала чинності постанова Кабінету міністрів України, відповідно до якої розширяється перелік платних номерних знаків, доступних для замовлення громадян. Онлайн-сервіс простий у використанні. Номерні знаки згруповані за 8 категоріями, і громадянин має можливість відсортувати їх від найдешевших до найдорожчих і навпаки. В Україні обговорюється питання реалізації унікальних для світової практики комплексних електронних послуг, пов'язаних із народженням дитини та оформленням відповідних документів. Передбачено 3 комплексних електронних проекти, а саме є малятко – можливість отримати 10 послуг держави, пов'язаних із народженням дитини, за однією електронною заявою одразу у пологовому будинку. ID-14 – одночасна реєстрація фізичної особи як платника податків під час першого оформлення паспорта громадянина України. Місце реєстрації дитини – можливість зареєструвати місце проживання дитини онлайн. Це зменшить кількість необхідних документів для оформлення. Директори можуть отримати 3 дні додаткової відпустки за ненормований робочий день. Про це повідомляє портал «Нова українська школа». Частина 2 статті 8 Закону про відпустки встановлює, що за ненормований робочий день надається до 7 днів додаткової відпустки. Директори шкіл можуть отримати до 56 календарних днів відпустки на рік. Водночас, згідно зі статтею 10 Закону про відпустки, загальна тривалість щорічних основної та додаткових відпусток не може перевищувати 59 календарних днів. Відповідно, додаткова відпустка директорів шкіл за ненормований робочий день може тривати не більше 3 календарних днів. Початок серпня очікується з подальшим зниженням температури повітря. Зокрема, за даними синоптиків, зранку буде плюс 12, плюс 15 градусів тепла. Вдень температура підніметься тільки до 20 градусів вище нуля. Надвечір прогнозується плюс 18.